Ворог вкотре обстріляв Харків. За інформацією від харківського міського голови, є влучання в житлові багатоквартирні будинки. Через обстріл одна людина загинула, є поранені. Зараз на зв'язку з Харкова нашого колега Оксана Нечепаренко. Вона на зв'язку зі студією. Оксано, вітаю тебе. Чи є уточнені дані і які наслідки цього обстрілу? Отже, о 16-й годині росіяни завдали удару по одному з мікрорайонів Харкова. Вибух стався просто посеред житлового кварталу. За даними міського голови Ігоря Терехова, дійсно є один загиблий. Також на цей момент відомо про 12 постраждалих, серед яких діти. Також значно вибухом пошкоджені п'ятиповерхівки, які розташовувалися поряд вибухом. Хочу сказати, що місто ще до кінця не оговталося після попереднього масованого обстрілу, після якого у місті стався локдаун. Мова йдеться про 22 березня. Отже, сьогодні у Харкові побував міністр енергетики Герман Грушенко. Він, власне, оцінив руйнування, завдані енергетичні системі регіону, адже 22 березня росіяни били, власне, по ній 20 ракет. За його даними, це найбільша атака від початку вторгнення. Попередньо йдеться про мільярди збитків. Я пропоную послухати його пряму мову. Руйнування великі, причому це не тільки на об'єктах генерації, в тому числі на об'єктах передачі електроенергії. І, безумовно, ну, зараз ми ще не маємо повної верифікації ситуації, тому що, ну, дуже великі завали. Працюють відповідні служби, працюють 24/7. Протягом 3 днів після удару енергетики стабілізували систему. Спочатку живлення почали подавати до критичної інфраструктури, а вже згодом до споживачів. Зараз у місті є вода, запущене метро, щоправда, воно працює з інтервалами більшими, ніж зазвичай. Також електроенергія подається у будинки харків'ян. Присутня вона з графіком так званим 6/6. Тобто 6 годин у харків'ян є світло, 6 годин його немає. Пропоную послухати Олега Синьогубова, голову Харківської обласної військової адміністрації, власне, щодо подачі електрики до споживачів. Зараз вже ми можемо подати електроенергію вночі всім, умовно кажучи, 100% абонентів міста Харкова. Це, повірте мені, ну, тобто мені, це вже перемога. Далі будемо виходити на те, щоб графіки фактично існували, люди знали дійсно. В подальшому також енергетики планують вийти вже на інший графік. Це 4/2, тобто 4 години у харків'ян буде світло, 2 години це буде, якраз його не буде. А щодо транспорту, то по місту зараз досі курсують автобуси. Наземний електротранспорт запускатимуть, виходячи від темпів відновлення пошкоджень. А отже, наразі в мене це все по ситуації у Харкові. Я залишаюся тут та повідомлятиму щодо ситуації в місті після вибухів. Передаю тобі слово, Катерино. Дякую тобі дуже, Оксано. Тримайтеся. Оксана Нечепаренко була з нами, наша харківська кореспондентка. Розповідала нам і про наслідки оцього ракетного удару, який стався о 16-й по Харкову. На жаль, одна людина загинула, 12 постраждалих. Серед постраждалих є діти. Ну і також Оксана розповіла, як Харків оговтується від ударів 22 березня, коли була дуже сильно пошкоджена енергетична інфраструктура міста. І внаслідок ракетного удару по Миколаєву постраждали 8 людей, повідомив про це очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. За попередніми даними міського голови Олександра Сінкевича, ворог бив балістикою. Місцеві ж пишуть, що це міг бути Іскандер-М.
Херсонщина теж під ворожим вогнем. Через обстріли постраждали двоє людей. Херсонця ушпиталили із уламковим пораненням. Також безпілотниками росіяни вкотре атакували Михайлівку, що на Бориславщині. Там унаслідок вибуху дрона чоловік отримав контузію, повідомляє про це обласна військова адміністрація. Ну і ще загарбники скинули дрон камікадзе на житловий будинок на Херсонщині. І власниця у селі, на жаль, загинула на місці. Вибухи лунали і в центрі Херсона. Пошкоджена офісна будівля, житловий будинок. Повідомив про це голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Минулої доби російська армія беззупинно обстрілювала прифронтові населені пункти. Окупанти цілили в житлові квартали. Три людини поранені. Пошкоджені житлові будинки, господарча споруда, автобус та автомобіль. Я тільки отут сиділа, пила чай, тільки отошла з окна. Я кожу пило, мамочки, я влетіла в ту хату. Я не знаю, як я ще голову не розбила об всі вам. Коли ж воно закінчиться, то скільки ж можна вже знімати над нами. Ой, Боже. Росіяни вбили одну людину в Нікополі, повідомляють про це в обласній військовій адміністрації. Ворог гатив по Дніпропетровщині з артилерії. Загинув 55-річний чоловік. Пошкоджені й приватні будинки, господарчі споруди, лінія електропередач. Ну і перед тим російська армія била ще й крилатою ракетою Х-35У по Харкову. Там пошкоджено багатоквартирний будинок і комунальний заклад. Повідомляє про це обласна військова адміністрація. На загал же на Харківщині під прицілом ворога було 15 населених пунктів. З артилерії та мінометів били по Синківці, Степовому, Новоселівці, Котлярівці. Внаслідок ворожих обстрілів в деяких районах досі перебої з електрикою. В Ізюмі росіяни запускали шахеда по закладу освіти, там постраждав охоронець. Через обстріли поранені і двоє мирних жителів в Куп'янську та Олександрівці. Пошкоджені приватні будинки, комбінат та автомобілі. Двоє цивільних загинули і ще один поранений. Це наслідки обстрілів на Донеччині за минулу добу. Росіяни били напередодні по трьох районах області. За даними військової адміністрації, пошкоджено півтора десятки будинків, щонайменше 13 осель зруйновані. До того ж, ворожі снаряди поцілили по кількох багатоповерхівках, по інфраструктурному об'єкту та по адмінбудівлі. І на Харківщині, і на Одещині через мережеві обмеження діють графіки відключень світла, повідомляє про це «Укренерго». Але в усіх постраждалих містах повністю заживлена критична інфраструктура. Частково відновлено роботу електротранспорту. На Хмельниччині і в Кривому Розі зараз обмежень немає. Також «Укренерго» зазначає, що і дефіциту в енергосистемі не прогнозується, бо сонячна погода зараз на боці українських енергетиків і сприяє роботі сонячних електростанцій. Застосування ворогом гіперзвукових ракет «Циркон» може свідчити про дефіцит у них інших ракет. Таку думку озвучив речник Повітряних сил України Ілля Євлаш в етері «Радіо Свобода». Каже, що окупанти могли однак і проводити певний експеримент. Якби у них, наприклад, було достатньо там іншого типу ракет, крилатих ракет, калібрів, іскандерів, можливо, там ще інших, вони би застосовували їх. Однак зараз ми бачимо, що вони використовуються досить складна, досить дорога ракета, досить потужна. І, звісно, що вони вже намагаються використовувати і ці. В тому числі це може бути, як і певний експеримент, відреагувати, перевірити нашу систему ППО, де що, як захищено, що, як прикрито, аби в подальшому вже використовувати це під час планування їхніх наступних повітряних атак. Речі тримаємо на поготові, бо Росія може масово вдарити будь-якої миті. Про це в етері 5-го повідомила начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдні Наталя Гуменюк. Своїми ракетними і шахедними атаками ворог промацує нашу систему ППО і коригує свої маршрути. Вони спрямовують ракети, які перевіряють спрацювання систем протиповітряної оборони, готовність їх і імовірну подальшу маршрутизацію тих засобів ураження, які ворог планує направляти вже в більш комплексній атаці. Накопичені у ворога ресурси досить потужні. Треба бути готовими, не розслаблятися і речі дійсно тримати на поготові зібраними. Але це не означає, що конкретної ночі треба сидіти і чекати конкретного удару.